Гідроелектростанції на Дністрі не буде. Сьогодні депутати Тернопільської обласної ради встановили мораторій на будівництво каскаду ГЕС на річці та підтримали заборону розробки відповідної документації. Окремим рішенням звернулися до Кабінету міністрів України з вимогою не фінансувати розробку проекту вартістю понад 100 мільйонів гривень та за будь-яких умов більше не повертатися до питання будівництва гідроспоруд на Дністрі. Відповідне рішення вже прийняли на Івано-Франківщині. Далі слово за Чернівецькою облрадою. Попри актуальні питання порядку денного, присутність десятків активістів у сесійній залі та під стінами облдержадміністрації, депутати не поспішали працювати. Сесія обласної ради розпочалась з годинним запізненням. Найважливіше рішення сесійного дня – встановлення мораторію на будівництво гідроелектростанції. Впродовж місяця питання вивчала тимчасова комісія. Висновок – категорична заборона будівництва. Аби депутати не сумнівалися, чи підтримати рішення комісії чи ні, до сесійної зали прийшли активісти – захисники Дністра. Про те, що їх наміри безкомпромісні, свідчили шини під стінами адміністрації та заблокований катамаранами вхід. Ми хочемо дати сигнал, що свідомі громадяни не допустять цієї наруги, цієї сваволі над Дністром. Що ми не дозволимо перетворити Дністер, нашу святиню, нашу спадщину в каскад ставків із стоячою водою. І перекреслити перспективи туризму, рекреації на Дністрі, які досить великі, ми хотіли б, щоб саме так розвивався цей регіон. А нас відволікають оці, що мають бабло, і хто хоче бабло урвати. Тобто місцеві яничари мають або з нами бути, або нехай вступаються звідси. Фахові рішення експертів та тиск громадськості перемогли. Усі депутатські фракції підтримали мораторій на будівництво гідроелектростанції. За 53 рішення прийнято. Я вас вітаю. Я хочу привітати нас усім з тим, що за результатами тих висловлювань, які ми вже чули в цій сесійній залі, ми з вами війну за Дністер виграли. І одностайно наші депутати обласної ради прийняли рішення накласти мораторій на будівництво ГЕС на Дністрі. Мораторій – це є заборона. Друге. Хочу звернутися, друзі, бачите, коли би хтось сказав, з другої фракції ви б аплодували, а так поаплодуйте і мені, будь ласка, поаплодуйте, це нормально. Та виявилося, мораторію недостатньо. Звернення до Кабінету міністрів, яке би заборонило фінансувати проект розробки цього будівництва. Вся проблема починається з проекту. Будівництво – це вже вторинне, тому першим кроком має бути звернення до Кабінету міністрів з проханням заборонити фінансування розробки проекту. Формулювання «заборона» має більшу юридичну силу, тож рішення переголосували знову, включивши ще й звернення до вищого керівництва не повертатися за будь-яких умов до цього питання та припинити 100-мільйонне фінансування проекту. Обласна рада, заборона на будівництво, в принципі, не впливає на рішення про початок розробки проєкту. Розробку проєкту буде ініціювати Кабінет міністрів України, я так розумію. Буде відповідно проводитися відповідні тендера, буде вигравати певні юридичні особи ці конкурси, і цілком можливо, що будуть виділятися кошти на це проєктування. Ну, якраз оце звернення до Кабінету міністрів покликане дослугувати тим, щоб якось спонукати Кабінет міністрів не починати проєктування, відповідно, не фінансувати це проєктування. Це не вирішує нічого, тому що вони по-любому будуть далі своє робити і шукати різні варіанти. Ми не зупинимося на цьому. Найкращий варіант – це коли депутати, обранці обласні в даному випадку, приймуть рішення в плані зобов'язати обласну адміністрацію, районні дотичні до Дністра адміністрації, сільські відповідно ради, які по берегах, зобов'язати їх відповідно не допустити на береги оцю побудову. Тобто, коли цей механізм буде, вже цих чиновників дійсно мають оце робити. Оце найкращий був варіант. А далі нам треба це контролювати. Катастрофічною на сьогодні є ситуація з фінансуванням профтехосвіти. Законом про бюджет України 5 училищ Тернополя та Кременецький ліцей повинні утримувати за кошт місцевих бюджетів, які не мають грошей на їх фінансування. Сьогодні керівники тернопільських училищ анонсували пікет облдержадміністрації зі студентами та викладачами.
Говорив Сергій Віталійович, що 55% є тільки фінансування на цей навчальний рік. Надалі, як буде, ми не знаємо, тому побоюємося за колективи, за навчальні бази, які створені в наших колективах руками батьків, скажімо так, нашого колективу і так далі. Там затрачені великі кошти. Цього року обласна рада змогла виділити 47, вони передані на управління і на фінансування обласної ради, а Тернопільська міська рада 18. А Кремень взагалі не може фінансувати профтехосвіту, і вони сьогодні не отримують зарплати зовсім. Віктор Вікторович, на підставах саме цих звернень, які сьогодні будуть від керівників профтехосвіти, від вчителів, від учнів, щоб ми могли направити такий лист від обласної ради на Верховну Раду, на Кабінет міністрів, на президента, щоб це питання врегулювати. Врегулювати питання намагаються також зі школами-інтернатами. Народні обранці сьогодні підтримали звернення до президента про недопущення їх ліквідації.